Розпочинається пленарне засідання із виступу представника територіальної виборчої комісії. Він оголошує про реєстрацію нового депутата Миколаївської міської ради Євгенія Павловича. Той входить до міської ради замість Сергія Коренєва, який став заступником міського голови і склав мандат депутата. Я, новообраний депутат Павлович Євгеній Володимирович, вступаю в повноваження депутата Миколаївської міської ради Миколаївського району Миколаївської ради 8-го скликання. Зобов'язуюсь дотримуватися Конституції України, законів України і статуту територіальної громади міста Миколаєва. Зобов'язуюсь ніколи не ставити особисті інтереси вище громадських, діяти виключно в інтересах територіальної громади міста Миколаєва, всебічно сприяти соціально-економічному і культурному розвитку міста. Після складання присяги Євгеній Павлович отримує депутатське посвідчення, нагрудний знак та займає своє місце у сесійній залі. Далі до трибуни виходить представниця ініціативної групи батьків, які виступають проти переведення садочків із самостійною організацією харчування під обслуговування комунального підприємства. Зачем міняти щось там, где уже хорошо. А в наших садах не просто хорошо, в наших садах отлично. Батьків підтримують депутати від фракції ОПЗЖ. Опозиційна платформа «За життя» буде точно содействовать в этом решении и требует, чтобы финансовая независимость была в каждой школе и в каждом детском садике. Это поможет решать не только проблемы по питанию, но и все текущие вопросы, которые связаны с жизнедеятельностью образовательных учреждений. На звернення батьків реагує і Олександр Сінкевич. Питання харчування дітей у садках міський голова називає заполітизованим і ще раз запевняє, що міська влада не збирається переводити 11 садочків під обслуговування КОПу. Єдине, що планують змінити депутати, це встановити однакову плату за харчування у всіх садках і школах міста, оскільки наразі батьки платять різну суму. Одні сплачують і за продукти, і за їх приготування, а інші – лише за продукти. Різницю покриває міський бюджет. Вопрос йде просто в простій речі. Чтобы вы, родители, которые очень любят своих детей и хотят, чтобы они хорошо кушали в этих 11 садиках, платили одинаковую сумму денег, как и все. А это разница 173 гривны в яслях в месяц и 260 гривен 19 копеек в детских садах. Фактически сегодня в 63 садах родители платят одно, а вы платите другое. В этом нет справедливости. Виступає з трибуни і новий керівник комунального підприємства з організації харчування. Віктор Васильєв розповідає про нововведення на підприємстві, зокрема про покращене меню. Відповідає на питання депутатів, а також ділиться планами, як збирається зробити КОП прибутковим підприємством. У нас влітку у нас зачиняються школи. І багато співробітників звільняються. Моя ціль, щоб ці там десь приблизно 150 співробітників залишились на підприємстві, і ми надавали послуги, ну, наприклад, якщо буде курортний сезон, то ми будемо заходити на якісь комерційні організації, як надавачі послуг. Після обговорення питання харчування дітей депутати беруться формувати порядок денний. Одним із питань, яке викликає чимало суперечок у сесійній залі – пропозиція Тетяни Домбровської. Вона просить міську раду звернутися до народних депутатів, щоб ті розробили і прийняли закон про місцевий референдум. Проти такої ініціативи одразу виступають депутати від Європейської солідарності. Це проєкт рішення, який загрожує національній безпеці. Особливо зараз, коли на сході країни проходить ескалація конфлікту. На жаль, ми не Швейцарія, яка 170 років не знає ніякої агресії з боку інших держав. А в цій ситуації приймати такий закон – це робити ще одну дірку у безпеці країни. Тому я пропоную не приймати це рішення і не включати його до порядку денного. Дякую. Реагують на таку пропозицію і представники Нацкорпусу. Прийняття та розробка такого закону прямо впливає на національну безпеку в нашій країні. Хотілося б звернутися до всіх депутатів, щоб ви це обдумали рішення перед тим, як голосувати про включення його до порядку денного. І обдумали про ті наслідки, які можуть понести за собою прийняття такого рішення на рівні Верховної Ради. А саме давати інструмент п'ятій колонії для внесення дестабілізації в нашій державі. Тетяна Домбровська намагається переконати колег у протилежному. Сьогодні ми маємо можливість повернути миколаївцям право волевиявлення шляхом місцевого референдуму, тим самим покласти край пікетам,
мітингам та акціям протесту. Ці слова не переконують депутатів міської ради, і вони не включають питання до порядку денного. Обговорюють депутати і ситуацію, що склалась навколо «Миколаївоблтеплоенерго». Це комунальне підприємство заборгувало «Миколаївгазу» чималу суму – більше 20 мільйонів гривень. Такі борги виникли через підвищення тарифу на розподіл природного газу. Раніше сума за транспортування входила в загальний тариф теплових компаній, а в січні 2020 року його переглянули. Ми отримали від руководителів «Облтепла» графік з погашеннями долга за транспортування. По цьому графіку, підписаним руководителем, нам обещают заплатить 64 миллиона до конца года. С учетом текущего долга, который был на первое число, и с учетом всех нарахований, которые будут происходить по текущему году, мы в конце года получим дефицит в 67 миллионов гривен. За словами Олексія Рубського, ситуація з боргами призведе до того, що новий опалювальний сезон опиниться під загрозою зриву. Глава фракції «Європейська солідарність» Олена Кісельова зазначає, в міському бюджеті грошей на погашення боргів немає. У свою чергу Олександр Сінкевич пропонує депутатам звернутись до уряду з проханням з державного бюджету компенсувати різницю в тарифах на транспортування газу, через яку і виникають борги у теплопостачальних компаній. Серед інших питань особливу увагу депутати приділяють зверненню жителів Матвіївки. Серед проблем, які вони мають – транспортне сполучення. Пустили великі автобуси і забрали у нас три маршрута, которые нарабатывались тоже в тот период, когда я была начальником управления и депутатом городского совета. Мы выбили эти маршруты, мы их накатали, эти маршруты, контролировали, их накатали. Очень тяжело накатывали маршруты. 24-й, 54-й на сортировку и 48-й на намыв. Эти маршруты работали нормально, все было прекрасно. Но, однако, вот чьи-то, видимо, интересы возобладали. За словами Олександра Сінкевича, причиною є низька вартість проїзду, через яку перевізники просто не хочуть братися за далекі маршрути. Сьогодні це питання обговорюється на рівні Асоціації міст України, щоб одночасно всі міста за одним розрахунком розрахували вартість проїзду, яка буде і економічно обґрунтованою, і можливою для того, щоб люди могли переміщатися по містах України. Оскільки міська рада не займається питанням монополії перевезень, максимум, що депутати можуть запропонувати жителям Матвіївки – провести конкурс серед транспортних компаній та визначити об'єктивну ціну. Депутат Владислав Чайка обіцяє розглянути транспортну проблему на найближчому засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства. Врешті депутати роблять перерву. Наступне пленарне засідання Олександр Сінкевич призначає на 25 березня.